Мертва жінка у під'їзді. Таку страшну картину спостерігали мешканці будинку на Соборній упродовж кількох годин. Тіло продовжувало лежати, не знаю, мабуть, до 5-ї години вечора. Бо так, як сусіди виходили, казали, що вона ще лежить. Я поїхав десь 25-ї звідси. Вона ще лежала у під'їзді. Жінці був 71 рік. Проживала в одній з квартир цього будинку. Син померлої каже, того дня матері стало погано. Говорила не так, як треба вже. Я її не розумів, через слово я не розумів. І в неї була одна сторона стягнута. Я позвонив до цієї лікарці, кажу, в неї, я так підозрюю, що в неї інсульт. Вона мені каже, ти що, доктор? Приблизно о 1-й годині під'їхала швидка. Через хвилин, мабуть, 15 її винесли в швидку, положили, і буквально за хвилину-дві її винесли з швидкої обратно і занесли, положили в під'їзд. Тут тіло жінки пролежало біля 5 годин, бо, як виявилось, у рівнянки була підозра на коронавірус. Принаймні, таку довідку виписала сімейний лікар. Прокоментувати ситуацію остання відмовилась. Син відразу даний діагноз поставив під сумнів, каже, мати постійно перебувала вдома, мала хронічні хвороби. Підозрює, смерть не стала внаслідок інсульту, але через невизначеність з діагнозом тіло ніхто не забирав. Приїхала поліція і судовий експерт. Скоро уїхала, а не осталась. Час вони ходили, дзвонили, казали, що зараз прийде, чи бригада зараз прийде, заберуть пакеті, чи може давайте ми занесемо до вас домой її, але результату не було. Мені взагалі знайома сказала, що її мали завести в морг на Мирючника. Згідно чинного законодавства, швидка медична допомога не здійснює в жодному випадку транспортування трупів будь-куди, чи в морг, чи в судову медичну експертизу, бо це не є нашою юрисдикцією. Відтак, служба екстреної медичної допомоги повідомила про подію поліцію. Останні мали з'ясувати, чи є ознаки насильницької смерті. Насильницької смерті не було після огляду судовим медичним експертом. Тому було прийнято рішення скерувати туди дільничого офіцера поліції для складання висновку щодо ненасильницької смерті по даному факту. Ця інформація передана до сімейного лікаря і, відповідно, повідомлені комунальні служби для того, які повинні були вирішити подальше транспортування пацієнта. Керівник спецкомбінату «Ритуальна служба» Микола Володько коментувати ситуацію на камеру відмовився. Додав, тіло забирати не повинні були. У підсумку, мертва жінка біля 5 годин пролежала у під'їзді. Я так зрозуміла, що не давали дозволу не забрати в морг, не занести додому. Просто тіло лежало накрите в під'їзді. Розгублені родичі, не дочекавшись ніяких служб, занесли тіло у квартиру. Ми взяли носилки, занесли додому і положили, так. Да. Один з один прийшов результат, що нема ковіда. Приїхала моя знайома, опять же ж мати Аділа. Ковід не підтвердився. У довідці про смерть вказано, що рівнянка померла від хронічної церебросудинної недостатності. Рідні вже поховали матір. Наразі син померлої спілкується з адвокатами, аби покарати винних. Діана Білоус, Олександр Бойко, Денис Чиж. Новини Рівного.